Вітаємо вас. Це програма «У фокусі Європа». Я Лара Бабалола. Раді, що ви з нами. Британія готується до коронації короля Чарльза, який став монархом після смерті своєї матері, королеви Єлизавети ІІ. Це подія, до якої Чарльз готувався все своє життя, і ставки високі як для короля, так і для його дружини Каміли. Серія скандалів і публічних сварок поставила королівську родину під пильну увагу. Тепер король опинився під тиском, адже від нього залежить майбутнє монархії та Сполученого Королівства. Ця корона – центральний елемент коронації, символ монархії. Вона виготовлена з чистого золота і прикрашена сотнями дорогоцінних каменів і перлин. Для одних вона сліпучо прекрасна, але для інших – це видовище, яке вони не хотіли б бачити. Британські республіканці, зокрема Бен Клінтон, хочуть повністю скасувати монархію. Це немислимо для прихильників королівської сім'ї, які зараз планують свої коронаційні заходи. Для них це шанс увійти в історію. І це перша така церемонія за останні 70 років. Вступ до нової ери. Коронація короля Чарльза. Святкових заходів багато і не лише перед Букінгемським палацом. По всій країні піддані корони готуються до зустрічі свого нового короля. Вулиця Боїн-Велі Роуд у Мейденхеді, невеликому містечку на півдні Великої Британії, не виняток. Королева була чудовим прикладом. Я думаю, що Чарльз буде не гіршим. На честь Великого дня мешканці перекривають усю вулицю. Організатори вечірки мають багато роботи. Це дуже велике свято, і ми чекаємо на нього з нетерпінням. Але не всі британці сповнені ентузіазму. Республіканці Бен Клінтон і Девід МакАльпайн налаштовані рішуче. Вони кажуть, що вже давно настав час для змін. Чому ми не повинні мати можливість самі обирати главу держави? Чому ми маємо миритися з сім'єю, яку не обрали? З тим, що ніхто не може претендувати на посаду глави держави в цій країні? А жодна молода людина не може підняти голову і сказати: «Я хочу це зробити. Я хочу поставити собі мету покращити життя людей». Це суперечить усім демократичним нормам. І не лише це. Республіканці стверджують, що монархія дорого обходиться. Розслідування, проведене британською газетою, оцінило особисті статки короля майже у 2 мільярди фунтів стерлінгів. Навряд чи це прийнятно у часи, коли деякі британці ледве можуть прогодувати свої сім'ї, кажуть вони. Мілорди, прошу сідати. Ці величезні привілеї, незароблене багатство і статус зміцнює всю класову систему. Це як верхівка класу в цій країні, і це серйозна проблема. Ніхто не може по-справжньому дістатися вершини. Чарльз III, на відміну від своєї покійної матері, викликає протести своїми публічними виступами. Але, незважаючи на яйця, що летять у його бік, він, здається, не зважає на негативну увагу, незворушно проходячи повз демонстрації. Як ця на півночі Англії. Її гасло «Не мій король». Згідно з опитуваннями, молоді британці все більш скептично ставляться до королівської сім'ї. Ми сподіваємося, що завдяки цим коронаційним протестам ми дійсно виростемо. Ми сподіваємося зростати, проливати світло на деякі дуже несправедливі речі, які королівська сім'я робила протягом останніх кількох десятиліть, а не лише за останній рік. Я гадаю, що це дає нам чудову можливість донести наше послання світові. Але у Боїн-Велі Роуд послання республіканців залишилося непочутим. Діти розмальовують королівську карету чи подібні королівські атрибути, а дорослі готуються до святкувань. Ще можемо записати скони. Що подавати до післяобіднього чаю? Де розвішувати прапори? Організатори вечірки сходяться на думці. 74-річний Чарльз – ідеальний голова держави. Він розуміє проблеми, які стоять перед країною, і розуміє сильні сторони, які вона має. Адже Британія завжди була монархією. Це історія, це частина структури Сполученого Королівства. Відмова від неї була б згубною для країни. Якби він пішов у відставку і монархія припинила своє існування, це могло б викликати резонанс по всьому світу. Чарльз, Каміла і королівська родина досі популярні у Британії, а їхня королівська пишність викликає велике захоплення.
Вони продовжать представляти країну на міжнародному рівні. Принаймні поки що. Адже молодим британцям стає все складніше жити у рамках традицій, багатовікової форми правління і монархії. Для фермерів настав час посівної, і ґрунтообробні машини перекопують поля, щоб підготувати ґрунт. Але в Україні одній з найбільших у світі країн-виробників зерна, аерація землі супроводжується великим ризиком. Олег Гірман боїться за своє життя, коли ступає на свої поля. На Східному фронті України тривають бої, проте в районі Харкова українські війська змогли відтіснити російські сили і утримати територію. Та війна і руйнація перетворили багато полів на смертельні пастки для українських фермерів. Зараз, коли прийшла весна, Олег Гірман мав би обробляти свої поля, але він не може. Хоч російські війська і пішли з Харківської області, але вони залишили вибухонебезпечні сувеніри українським фермерам. Ось це їхні позиції були. Тому попереду себе вони все мінували. І це якраз мої всі поля. Що на ось цих крайніх полях, можна лише здогадуватися. Орати цю землю і засівати її важкими сівалками для Олега Гірмана було б просто самогубством. На мій погляд, це протитанкова міна. Лежала вона ось тут поруч. А ту, мабуть, була з якимсь сюрпризом. Після запеклих боїв, що точилися в Харківській області, ця місцевість вважається на 100% заповненою мінами та снарядами, що не розірвалися. І знайти їх неважко – це один кінець російської ракети «Смерч». Тут знаходиться двигун. Ніхто не знає, що може бути тут під землею. Олег Гірман бачить, що під загрозою опинилося все його існування. До початку війни у нього працювало 30 робітників. Відтоді, за його словами, він втратив 500 000 євро. Він один із тисяч фермерів, яких спіткала така ж доля в Україні, колись відомі як житниця Європи. Було дуже боляче. І потім, коли спілкувався зі своїми колегами, у деяких розбили ферму повністю. Хуже. Вважається, що Україна має найвищу щільність наземних мін серед усіх країн світу. Національні та міжнародні організації, такі як британська Halo Trust, працюють на місцях, намагаючись знешкодити і прибрати міни. Протипіхотні міни з натискними пластинами, протипіхотні осколкові міни, гранати на розтяжках. Ми знаходимо всі види касетних боєприпасів, які використовуються в Україні, протитранспортні міни у пластикових і металевих корпусах. Експерти кажуть, що від 30 до 40% всієї території України доведеться розмінувати, перш ніж її відкриють для громадськості. У нас є люди, які не можуть ходити по своїй землі, по своєму подвір'ю, виїхати на пікнік, вільно гуляти через міни. Водночас вони не можуть обробляти свою землю, що у більшості випадків основне джерело доходу для сім'ї. Крім того, є також інфраструктурні зони, які були заміновано. Ми бачимо, як в Україні зростає кількість нещасних випадків. Але багато фермерів змушені ризикувати, щоб вижити. У деяких регіонах вони ризикують власним життям, обробляючи землю. Сюди. Ну, тут більше. Нормально. Тут же так, нормально. Буде довго заживати. А тут ще довго буде заживати. Там, я не знаю. Там ось така рвана рана. Желізних мало. Металевих осколків мало. В основному пластик і гума. Резина. Зараз нормально. Але в перший день було зовсім невесело. Юрій наїхав на міну на своєму тракторі. Йому дивом вдалося залишитися живим. Проте він не збирається здаватися, навіть якщо йому доведеться розміновувати міни власноруч. Він показує нам військову амуніцію, яку знайшов у полі. Не я ж один, не я ж перший. Наскільки я знаю, по Україні я не перший і не останній. І не
Це 100%. Підірвався. Олег Гірман також думає над тим, щоб самому розмінувати свої поля, щоб зберегти своє господарство. Я дуже сподіваюся, що нам допоможуть. Ну, якщо не допоможуть, і це вже буде другий рік, це вже і люди не можуть працювати, і вони не отримують коштів, ми розуміємо, хтось виїжджає, хтось вже не повернеться. Тобто восстанавлювати буде це дуже важко, якщо це не зробити зараз. Він непокоїться, що цей аграрний сезон може стати вирішальним для нього та його господарства. Швеція відома своєю позицією політично нейтральної держави. Але вторгнення Росії в Україну змусило деяких шведів переглянути цю багаторічну політику. Тепер північні європейці порушують статус-кво і шукають захисту в НАТО, оборонному союзі європейських та північноамериканських країн. Швеція прагне якнайшвидшого вступу до Альянсу через своє сусідство з Росією. Стокгольм нещодавно вислав кількох російських дипломатів через імовірну загрозу державній безпеці. Стосунки між двома країнами погіршуються. Для таких молодих солдатів, як Філіпа, війна в Україні змінила все. І військові навчання набули нової актуальності та важливості. Багато наречених хочуть виділитися у день свого весілля, але такий образ, як цей, дійсно унікальний для Європи. Наречена Кадуре бере участь у багатовіковій традиції. Вона належить до мусульманської меншини поматів. Ця етнічна меншина зуміла зберегти свою культуру, незважаючи на період утисків за часів комуністичного режиму Болгарії. Наша кореспондентка побувала на весіллі у південних болгарських Родопах. Там, у віддаленому селі Рибново, на власні очі вона побачила святкування, не схоже на жодне інше. Це особливий момент для 20-річної Кадуре Авді. Разом зі своїми сестрами, кузинами та молодими подругами вона прибуває на центральну площу гірського села Рибново. Вона – помак, болгарська мусульманка. Спочатку дівчина танцює сама для односельців, а потім зі своїм нареченим Ісуфом Мусанковим. 2,5 дні триватиме їхня весільна церемонія, низка традиційних обрядів, гостини, танців. Рибново розташоване високо в горах Родопи, на південному заході Болгарії. Дорога з долини була прокладена лише в 1970-х роках. За часів комуністичного режиму у Болгарії Рибново мало репутацію осередку повстанців. Суботній ранок, перший день весілля. Друзі та родичі вішають на дерев'яну раму придане нареченої. Серед речей – ковдри, покривала та червоні панталони. Їх вивішують на загальний огляд. Дідусь Мехмед задоволений. Кадуре – друга з його онучок, яка вийшла заміж. Сам Мехмед одружився таємно близько 50 років тому, бо комуністичний уряд забороняв мусульманські весілля. У Мехмеда навіть не залишилося жодної фотографії із власного весілля. Раніше у нас було кілька фотографій, але після 1970 року все змінилося. Активісти вдиралися в домівки людей. Вони рвали жіночі панталони, хустки, чоловічі кашкети і всі фотографії. Просто рвали їх на шматки. Як і багато інших, Мехмед був змушений змінити ім'я на слов'янсько-болгарське. Манол Младенов Авдіков. Я нічого не підписував, але це було моїм ім'ям протягом 20 років. І так само було з іменами моїх дітей.
Неділя, другий день весілля. Весільна процесія рухається селом. Святкування набирає обертів, молодят обвішують грошима, вийшло все село. Жителі Рибново пишаються своєю культурою. Їхні традиційні весільні звичаї унікальні, тому вони подали заяву до ЮНЕСКО на визнання їх нематеріальною світовою спадщиною. Для нас важливо, щоб весільні традиції народу Рибново були визнані нематеріальною світовою спадщиною у Болгарії і стали частиною списку ЮНЕСКО, щоб ми могли бути такими ж видимими, як і різні інші етнічні громади у Болгарії. У домі батьків нареченої починається ритуал Геліни. Він означає чистоту і повний початок. Наречену старанно і майстерно гримують, кажуть, що цей ритуал походить із прадавніх часів. Перед будинком збирається все більше людей, які чекають на появу нареченої. Перетворення нареченої на Геліну триває 1,5 години. Тепер вона може показатися перед усіма присутніми із заплющеними очима, як того вимагає традиція. Для помаків із Рибного це один із проявів того, наскільки життєво важливою залишається їхня культура, яка довгий час була пригніченою. Круасан і багет – два найпопулярніших продукти французького кулінарного експорту. Сучасні пекарі вдосконалюють традиційні рецепти і додають нові інгредієнти до цих основних продуктів. Але для декого це просто немислимо. Органічні пекарі, такі як Максим Бусі, обрали пуристичний підхід за принципом «менше значить краще». І для цього вони повернули час на сотні років назад. Максим Бусі почувається найщасливішим, коли замішує своє тісто. Лише з борошна, води та солі. Я роблю все за інстинктами. У його крихітній пекарні у центрі Парижа майже немає техніки. Тут панує ремесло, як і за часів його діда. Бусі – пурист і шанує вікові французькі традиції випікання у своїй буланжері. Навіть інструменти 41-річного майстра – ручної роботи. Я змайстрував цю ємність для замішування тіста нещодавно. Я встановив її на масажний стіл, щоб можна було регулювати висоту. Французи славляться своєю випічкою – круасанами з маслом, шоколадом і, звісно, багетами. Але Бусі цурається всього цього. Вони занадто складні і містять хімічні добавки. Усе, що виходить із його печі – справжній хліб. Треба було витягти їх раніше, бо вони трохи підсохли. Справжнє кисле тісто – велика рідкість у Франції. Але воно дуже смачне, з гордістю каже Бусі, і не викликає алергій. І це ще не все. Такі пекарі, як він, хочуть повернутися до способу життя у єднанні з природою і з усіма тими, з ким він працює. Часто в ремеслах ланки ланцюга – це люди. Я знаю мірошника і фермер, який вирощує пшеницю. У наших інтересах розвивати ці локальні канали і заново відкривати для себе справжній смак речей. Це живить нас так само, як і хліб. У Парижі пекарні, подібні до пекарні Бусі, досі новинка. Але за межами столиці є пекарі, які займаються своїм ремеслом на ще більш низовому рівні. Бенджамен Пелетьє вирощує власну пшеницю для свого хліба. Тут все живе. Це все залишки рослин. Якість понад кількістю – його девіз.
Ідея полягала в тому, щоб відродити сорти, які вирощували до Другої світової війни. Запропонувати щось інше, альтернативу всім сучасним сортам, які ми маємо сьогодні. У своєму господарстві пекар не лише вирощує, але й меле пшеницю. Відомі як селянські пекарі, вони складають незначну меншість із приблизно 35 тисяч пекарів у Франції. Але їхні старовинні методи стають дедалі популярнішими. Ці дві машини – кам'яні жорна. Наші методи дуже прості. Зерно перемелюється за одну операцію. У промислових млинах борошно проходить через жорна 12-13 разів. У нас воно грубе і дуже просте. Селянські пекарі виступають за автентичність і якість життя. Саме тому пекарня Бусі відкрита лише 4 години щодня. Покупці по сусідству зацікавлені. Вони заінтриговані концепцією. А як їм хліб? Селянський пекар Бусі не прагне розбагатіти. Він більш ніж задоволений своїм ремеслом і своїм життям. Дехто каже, що замішування тіста – це форма медитації. А ми на цьому завершуємо випуск у «Фокусі Європа». До наступної зустрічі, до побачення. Українською мовою озвучено Центром медіа-ініціатив. Київ, 2023 рік.